Авіатранспорт майбутнього на французькому аерокосмічному салоні «Ле Бурже» презентували новітні розробки електричних пасажирських суден. Серед таких – 9-місний літак. За словами авторів, він здатний долати відстані до 650 кілометрів і призначений для регіональних маршрутів. Літак вирізняється економічністю, безшумністю, комфортністю та дружністю до довкілля. Він уже пройшов випробування і добре себе зарекомендував. Перші комерційні рейси заплановані на 2022 рік у США.